В Україні збільшується кількість хворих на коронавірус. Сьогоднішня цифра не рекордна, однак висока. Зафіксували 841 новий випадок, а кількість хворих наближається до 36 тисяч. Кожен сьомий хворий медик. Найбільше нових інфікованих на Львівщині, Закарпатті, Рівненщині та у Києві. У МОЗі наголошують, останній тиждень вкрай тривожний. Тому людей просять не розслаблятися і не нехтуватими засобами захисту. Якщо ви будете користуватися масками в містах великої скупченості людей, на транспорті, в приміщеннях, в супермаркетах, дотримуватися соціальної дистанції, то це все суттєво знижає ризик захворюваності. На Львівщині за минулу добу виявили аж 142 нових хворих. Це дані обладміністрації. Збільшується статистика на Харківщині. 35 нових випадків за добу. На Рівненщині спалах на деревообробному підприємстві в селі Оржів. Там ковід у понад півсотні працівників з 1500. Місцева влада намагається не дати інфекції поширитися на решту селян. Загалом по області 85 нових випадків. Не виключено, що Рівненщина повернеться до жорсткого карантину. На перевірці в лабораторіях області знаходиться 320 зразків. Пам'ятайте, це не просто цифри. За кожною з них – здоров'я людини. Саме від суспільної відповідальності залежить безпека наших близьких. Не забувайте про карантинні обмеження.